Привіт, друзі! Хочу вас познайомити із цим красунчиком. Красунчиком Жасміном. Називається Чатабум. Він надзвичайно гарний. Він належить до групи Самбак. А як бачимо по листю і по, в принципі, по бутонам, але в нього дуже цікавий аромат. Він такий парфумний, трошечки з гірчинкою. Надзвичайно красивий і, знаєте, і окрім того, що він має дуже гарну форму квітки. Також він заквітає буквально з малесенького саджанця. Його квітка тримає дуже довго свою форму. Десь, можливо, днів 5, навіть від інших самбаків. От. Я сподіваюся, що в мене буде великим кущем, тому що самбак в мене називається принцеса Індії. Він дуже великий, ось там тримається. Але це теж зовсім інша історія. Повертаємося до наших, як кажуть, баранів. А саме до нашої такої гарної овечки Чатабум. Я дуже рекомендую вам його завести собі.